Нінхао, чи не час нам вивчити китайську? Ні, не для того, аби допитувати полонених. Просто по всьому світу стає дедалі більше Китаю. І в економіці, і в політиці, і в культурі. Для нас із вами звичною імперією зла є Росія. Але на світовій арені Москва розглядається лише як молодший, хоча й добре озброєний партнер Пекіну. Саме тому для Кремля так важливо, аби старші товариші з відділу міжнародних зв'язків Центрального комітету Комуністичної партії Китаю нарешті визнали російський статус Криму. Однак ці забаганки Кремля для Китаю – лише привід та інструмент тиску на Україну. Про це й поговоримо. Я Євгеній Лишан, і це новий відеоблог Центру журналістських розслідувань. В Пекіні триває виставка «Крим, Китай, давайте знайомитися». В листопаді художні фото з окупованого півострова могли подивитися мешканці і гості Гуанчжоу, а наразі виставка переїхала до столиці Китаю. Просто культурна подія? Звісно ж, ні. За форматом фотовиставки ховалася презентація промислового, інвестиційного та туристичного потенціалу Криму. Радник-посланник посольства Росії в Китаї Іван Желоховцев розповідав гостям виставки, як квітне Крим під владою російських окупантів. Там було і про давню російську історію, і про сакральне місце, і про релігійний символ, і про духовну фортецю. Ну, ви добре знаєте цей набір пропагандистських штампів, якими Москва з року в рік виправдовує агресію і окупацію. З екрану проєктора йому підспівували кримські колаборанти. Зокрема, Геннадій Потапенко і Михайло Вовченко – представники осередку добровільних агентів впливу Китайської Народної Республіки в Криму, так званої організації співробітництва «Крим Чунго», член гільдії екскурсоводів Криму Катерина Лук'яненка, а також герой України, голова правління Сімферопольського акціонерного товариства «Завод Фіолент» Олександр Баталін. Згадали, так? Про пана Баталіна Фіолент ми вже не вперше говоримо саме в китайському контексті, бо саме в Китаї виробляється електроінструмент під торговельною маркою Фіолент, який потім постачається на український ринок. Формально замовником продукції є український ФОП Михайло Лук'ян. Це той самий Лук'ян, який після окупації Криму завозив на вільну територію України через Росію і Білорусь кримську продукцію, вироблену на захопленому окупантами заводі Фіолент. Важкі часи, ганебна вільна економічна зона Крим, яка дозволяла українським підприємцям вести бізнес в окупованому Криму, і режим якої припинив діяти лише кілька днів тому. Це той самий Лук'ян, який у 2016 році якимось чином примудрився отримати від ПАТ завод «Фіолент» права на торговельні марки «Фіолент» і «Фіолент Мастер». Ми розповідали про ці кричущі випадки у розслідуваннях «Фіолент. Великий шовковий шлях ФОПа Лук'яна» та «Підсанкційний Фіолент. Як ФОП Лук'ян завозить електроінструменти в Україну». В рамках цих розслідувань ми намагалися поспілкуватися з паном Баталіним, але він чомусь не йде на контакт. Загалом, кейс Олександра Баталіна – це один з яскравих прикладів неспроможності України ефективно захищати себе і карати зрадників. Було б дуже добре, якби за фактом проведення пропагандистської акції російського посольства в Китаї під виглядом кримської фотовиставки, ми могли б сказати китайцям – дивіться, росіяни в Китаї для реклами окупованої української території залучили особу, яка засуджена в Україні за державну зраду і перебуває під українськими і міжнародними санкціями. Було б добре, але ні. Ми цього сказати не можемо. Обвинувальний висновок щодо Баталіна прокуратура Автономної Республіки Крим передала до суду ще у 2017 році. Так, його обвинувачують у державній зраді, але справа в суді не рухається і обвинувачувального вироку немає. Баталін є головою об'єднання роботодавців Республіки Крим, головою Кримського регіонального відділення Російського Союзу промисловців і підприємців, членом Громадської палати Республіки Крим, членом регіонального штабу Загальноросійського народного фронту, це така путінська організація підтримки. Він активно сприяв окупації, став фактично одним з її публічних облич і при цьому досі не перебуває під українськими санкціями. Більше того, один з головних колаборантів Криму, Олександр Баталін, досі має звання Героя України. Наша держава так і не спромоглася внести законодавчі зміни задля запровадження дієвої процедури позбавлення цього звання. Тому кейс Баталіна у боротьбі з російською пропагандою в Китаї нам, на жаль, не допоможе.
росіяни надалі будуть просувати в Китаї тезу про квітучий російський Крим, а китайці братимуть її до відома. Звісно, ніякого формального визнання Криму російським, попри галас в інтернеті, поки що не відбулося. Китай, на відміну від українських медіа, не поспішає. Москва міцно прив'язана до економічної військової співпраці з Пекіном, і питання Криму для обох столиць не є таким, яке потребує негайного і принципового вирішення. Бо для офіційного Пекіну територіальні суперечки між варварами – це проблеми варварів. Втім, у тоталітарній імперії, якою є Китайська Народна Республіка, жодна значуща інформація не з'являється без згоди згори. Тому Китай може в такий спосіб тиснути на Україну, наприклад, для вирішення суперечки з контролю над акціонерним товариством «Мотор Січ». Це може бути і загальним сигналом для України. Чим прихильніший Київ до Вашингтону, тим більше Пекін дослухатиметься до Москви. Україні ж у цих лищатах варто не шукати, як догодити усім, а краще проявити принциповість у просуванні власних інтересів, карати зрадників, чітко окреслювати червоні лінії, за які не можна виходити. Зрештою, наша стійкість перед обличчям російської агресії – це й стійкість перед китайською гегемонією також. Не варто ставати кишеньковими варварами Пекіну. Залишимо цю рольову гру Москві, а нам своє робить. Хочете знати, що саме робить і що ще не зроблено? Підпишіться на наш канал в YouTube і сторінку Facebook. Ми розповімо ще багато цікавого і корисного. Побачимось!